Візит підтримки до України приїхав держсекретар США Ентоні Блінкен. У Києві він бував і раніше, але на новій високій посаді вперше. Графік дуже щільний, насичений. Зустрічі з депутатами, колегою з МЗС, прем'єром і, звісно, президентом. Питання болюче. Загроза з боку Росії, загострення на Донбасі, реформа і боротьба із корупцією. Про підсумки цих переговорів розкаже Ірина Баглай. За один день зустрітись з усіма. У глави Держдепу США Ентоні Блінкена у Києві програма «Максимум». Спочатку робочий сніданок зі спікером парламенту та головами фракцій. Далі розмова з міністром закордонних справ Кулебою. Візит – демонстрація підтримки України Сполученими Штатами в умовах агресії Росії, написав Блінкен у Твіттері. І за цю позицію Володимир Зеленський особисто йому подякував. Зустріч президента і глави Держдепу тривала близько години. Говорили про двосторонні угоди. Це честь сьогодні приймати делегацію Сполучених Штатів Америки, нашого стратегічного партнера, на такому високому рівні. Це дуже важливо для, перш за все, для народу України. Перш за все, це для нашої незалежності. Перш за все, для нашого суверенітету, який, починаючи з 2014 року, дійсно Сполучені Штати підтримують. Ми вдячні вам за цю підтримку. Є дуже багато різних інтересів, які шикуються, виступають проти зусиль України щодо реформування та боротьби з корупцією. До них належать зовнішні сили, такі як Росія та внутрішні сили, такі як олігархи та потужні особи, які переслідують власні вузькі інтереси нелегітимними засобами за рахунок народу України. І тому боротьба з корупцією є одним із найважливіших питань для українського народу. Окремо Блінкен зосередився на скупченні російських військ на кордоні з Україною. Росія відвела деяку частину військ, але значні сили залишаються на кордоні з Україною, де відвела деяке обладнання, але значна кількість обладнання залишається на кордоні з Україною. Отже, Росія має спроможність за досить короткий час агресивно діяти, якщо вона це вирішить зробити. Не уминули увагою політики і будівництво Північного потоку-2. Країни у цьому питанні солідарні. Проект «Загроза» і для України, і для інтересів Європи. Також Володимир Зеленський запросив до Києва на 30-річчя незалежності України президента США Джо Байдена. І запрошення Держдеп пообіцяв передати особисто. Ірина Баглай, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер».